Місячне затемнення та велике протистояння Марсу. Найстаріша обсерваторія на півдні України у парку Шевченка пропонує стати свідками головних астрономічних подій року під час космічного фестивалю StarFest. Такого рода фестиваль первый, StarFest, звездный фестиваль, но он связан прежде всего с событиями астрономическими, космологическими. Дело в том, что в этом году будет великое противостояние Марса, следующее будет в 2034 году. Хочется увидеть его сейчас. Ну, я думаю, что большая часть зрителей ваших, особенно молодых, доживут и до следующего. Но нам хотелось бы увидеть его в этом году все-таки, посмотреть на него. Саме у п'ятницю можна бути розглянути у телескоп деталі поверхні Марсу. 27 липня відстань червоної планети рекордно наблизиться до Землі та складе 58 мільйонів кілометрів. Это случается не так часто, раз в 17 приблизительно лет. В это время наименьшее расстояние и наиболее благоприятные условия. Именно такое противостояние на самом маленьком расстоянии случится 27 июля этого года. Окрім наближення Марсу, 27 липня можна буде спостерігати і найдовше місячне затемнення у 21 столітті. Воно триватиме 103 хвилини. StarFest триватиме 4 дні. Під час фесту пройдуть лекції від вчених, екскурсії в обсерваторії, спостереження за зірками, кінопоказ та майстер-класи для дітей. Вхід вільний, але організатори рекомендують готувати 100 гривень на родину. Всі кошти обіцяють передати на обробку приміщень планетарію та благоустрій території обсерваторії.